Він став на одне коліно і про найсильніші свої почуття заявив у присутності майже 400 людей. Історія освідчення цієї пари просто розчулила до сліз. Євген – колишній поліцейський, а тепер тренер із панкратіону та греплінгу. Його кохана Руслана – чинний офіцер поліції. Вони познайомилися 3 роки тому під час тренувань. Про найромантичнішу подію останнього дня – зими – Наталка Маринець розповість. Освідчення коханій Руслані кропивничанин Євген зробив 29 лютого під час змагань у Долинській, куди привіз своїх вихованців. Аби зробити пропозицію руки і серця, чоловік ретельно готувався кілька місяців. По-перше, я дуже довго підбирав обручку. Та й знайшов таку оригінальну, там, подвійну. По-друге, це треба було заздалегідь замовляти квіти. Я знаю, як вона квіти любить просто. Як треба було транспортувати ці квіти, щоб вона не побачила, що вона буде в машині. Я вже знав заздалегідь, яка буде програма, де я буду, о котрій годині приблизно. Чоловік зізнається, заздалегідь промову не готував. Лише переживав, щоб його було добре чути. Трошечки я там заплутався зі словами, бо не ті слова хотів ще сказати, але я не люблю казати, вимовляти, висловлюватись по шаблонах. Я кажу те, що знаю, те, що моє серце каже. Тоді я заздалегідь думав продумував цю всю систему вимовлення, з якої інтонації, гучно, негучно. Переживав, щоб мікрофон було чути, не чути, але воно вийшло само собою. Майже одразу Руслана сказала омріяне для Євгена «так». Момент освідчення – це були такі зашкалювали емоції, переповнювали. Це була, звичайно, дуже радість. Я була сама щаслива, напевно, на всьому світі. Мені дуже було приємно. Я не знала навіть, що робити. Мені дуже було так не по собі. Це не по собі було радісне. Про те, що Євген зробить пропозицію у той день, Руслана не здогадувалася. Ми прилетіли з відпочинку, і він запропонував піти подивитися в ювелірні магазини обручки, поміряти. Я згодилась, ми пішли, поміряли, і все, і на цьому все було. Потім, як стало вже ближче до цієї дати, він настаював дуже, щоб я поїхала з ним на змагання. І я була згодна. Їхня історія кохання розпочалася 3 роки тому. Тоді пару поєднав спорт. Познайомилися ми на тренуванні. Вона прийшла на перше тренування групове. Їй не зовсім час підходив, але якось так знов-таки зівпало. Я написав, що є година. Вона прийшла на перше тренування, ми провели перше тренування. І так вийшло, що через час почали спілкуватися. Перше випили чаю. Потім якесь воно вперед. Попри зайнятість обох, увесь вільний час закохані намагаються проводити разом. Прогулянки, подорожі, спільні тренування. Постійно він квіти, постійно якісь подарунки. Це кожен тиждень, декілька разів на тиждень, завжди. Він без уваги не залишає. Саме краще. Уважний, люблячий, той, який повинен бути мужчина для кожної дівчини. Це приклад мужчини. Пара впевнена, вони ідеально підходять один одному, адже мають багато спільного. Руслана особлива. Особлива. Вона справжня. В неї нема ніяких... Вона завжди каже те, що думає в обличчя. Вона лагідна. В неї найкращий характер, який тільки можна підібрати для мене. По-перше. По-друге, чесно кажучи, наприклад, якщо кажуть, що немає точок зівпадання, наприклад, у нас дуже їх багато. Це спорт, це побут, це колишня служба моя, це у нас все. Ми розуміємо друг друга за полуслова. Тепер закохані готуватимуться до весілля. Втім, дату церемонії поки тримають у таємниці. Наталка Маринець, Сергій Баранюк. Телевізійні новини CBN.